Віка – весела і життєрадісна дівчина з відкритою душею. Однак уже 2 роки вона живе зі страшним діагнозом – пухлина головного мозку. 2 роки назад Вікторії зробили операцію в Інституті нейрохірургії імені Андрія Ромоданова. Та повністю видалити пухлину київські медики не змогли. Не допомогли і виснажливі курси променевої та хіміотерапії. Пухлина стала меншою, та життя дівчини залишалося під загрозою. Більше того, почалися ускладнення. Медицина українська відмовилася лікувати Віку. Що вони могли, те вони зробили, ну це вона не була вилікувана і прогнози були дуже песимістичні. У лютому цього року Віка перенесла 2-ту операцію в Угорському онкологічному центрі при Дебреценській клініці. Професор Ласло Богнар видалив більшу частину пухлини. Наступною стадією лікування було 6 курсів хіміотерапії препаратом Темодал. Тільки один такий курс коштує 1600 євро. Не без допомоги добрих людей післяопераційне лікування вдалося провести повністю. За допомогою якраз таки телебачення, газет і реклами нам люди допомагали, і ми зібрали потрібні кошти і зробили операцію в Дебрецені. Я дуже вдячна всім, хто нам допомагав, і продовжую допомагати як морально, так і матеріально. Зараз Віка, незважаючи на свої проблеми зі здоров'ям, кожен день ходить на роботу. Зараз я працюю на фірмі ТОВ «Вест Меблі», економістом по спеціальності працюю. Працюю на півставки, бо у мене інвалідність 2-ї групи, а так півдня я сиджу на роботі. Тепер, аби перемогти хворобу, залишився один крок – провести радіохірургічну операцію на обладнанні гамма-ніж, яка, за прогнозами нейрохірургів, повністю знищить пухлину. Зараз вони пропонують останню стадію, поки пухлина дуже маленька, до 3 см, 2,5 см вона в неї зараз. Її можна забрати гамма-ножем. Якщо вона почне рости і буде більше 3 см, її забрати неможливо буде. Тобто те, що зроблено до цього, піде на смарку. І такий момент, нам не можна втрачати час. Тому ми звертаємося знову-таки до людей, які могли би нам допомогти в цьому. Вартість такої операції в Дебрецені – 11 тисяч євро. Угорські лікарі готові провести її в будь-який день. Наразі родина фінансово виснажена і сподіватися залишається лише на допомогу небайдужих людей. Хочу дуже ходити на танці, але мені ще не можна. Хочеться, бо постійно вдома, то не можна. Там нахилятися не можна, різкі рухи робити не можна, бо одразу паморочити в голові. Вони запросили, прислали лист, де вказали ціну операції 11 тисяч євро, але поки що у нас немає можливості поїхати. Для одужання Вікторії залишилось небагато. Дівчина пройшла складний шлях і, як кожна людина, має право на повноцінне життя. Будемо сподіватися, що вже зовсім скоро Віка зможе займатися улюбленими танцями, а історія з хворобою здаватиметься страшним сном.